паном Дмитром Плетенчуком, речником Сил оборони Півдня, який в ці хвилини з'являється в нашому ефірі. Пане Дмитре, слава Україні, радий бачити. Добрий вечір. Героям слава, вітаю студія, вітаю глядачів. Дякую, що ви з нами, пане Дмитре. Ну що, сьогодні видання New York Times пише про те, що Сполучені Штати Америки не проти ударів по тимчасово анексованому росіянами Криму. І не проти ударів неабичим, а я так розумію, атакам саме. Як ви вважаєте, наскільки сильно запалало у Русні? Ну, насправді неважливо, наскільки сильно запалало в російських пабліках, важливіше, наскільки сильно запалає у пунктах дислокації, це буде набагато цікавіше. Тому, чесно кажучи, реакція розпропаганди та їхніх майданчиків медіа наразі нас хвилює не сильно. Тому, в принципі, ми не звертаємо на це особливої уваги. Можете нам розповісти про наслідки влучань в тому самому тимчасово окупованому Криму? Я не знаю, чи були атакам СВ використані, чи не були, але от зрештою не так давно це відбулось. Що там конкретно постраждало? Якщо в двох словах. Ми можемо констатувати, що постраждали в першу чергу об'єкти інфраструктури ППО, ну тобто це якраз не маючи аналога в мірі в лапках С-400. Вони там, до речі, вже презентують С-500, який аналоговнітний. І, звісно, це досить серйозна втрата, тому що, по-перше, це завжди відкриває віконце можливостей для подальших дій, в першу чергу. І, як ви бачите, після цього, звісно, по співпадінню отримав так само ураження і один з кораблів в бухті Севастопольській. І, до речі, там на ході якраз стоїть малий ракетний корабель «Циклон», який там використовується якраз в якості корабля ППО. Але, як з'ясувалося, окрім того, що він ракети не запускає, він із ППО не дуже, скажімо так, справляється з подібними атаками. Але по суті, пане Дмитре, виправляйте, якщо я помиляюся, але ті ракети, які вразили С-400, ну, вони мали бути відбиті цими системами С-400, тобто С-400 не може захистити навіть себе. Ну так вони їх і відбили цими системами, але є нюанс. Так, є нюанс. Тут класно поставити дві крапки. Цього достатньо. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, що стосується створення там наступальних угруповань російських військ на південному напрямку? Вони є ознаки створення таких військ? Взагалі, от лівобережжя для Росії є пріоритетом зараз? Станом на зараз не є пріоритетним напрямком, насправді, тому що, як ви бачите, зараз здебільшого вони всі свої сили використовують якраз на інших напрямках, які для них є більш важливими, як вони вважають. Але саме ознаку створення наступальних угрупувань наразі ми не бачимо. Там продовжується дроновий терор, на жаль, потерпає Херсонщина, в першу чергу, тому що там досі дістає звичайна ствольна артилерія різноманітних калібрів, FPV-дрони так само. Страждає південна частина Миколаївської області. Тут вони використовують і FPV-дрони, і ланцети, і міномети. Це Очаків, це Куцурубська громада. Ну, що стосується Одещини, там вже їм складніше працювати, там вони вже використовують більш складні системи озброєння, це в першу чергу ракетне озброєння, це дрони камікадзе. Тому там, відповідно, набагато складніше їм щось уразити. Але для цього вони так само не жалкують ресурсу. Остання атака по місту Одеси, Одеса позавчора, це з використанням саме ракетного озброєння, досить дороговартісного озброєння. Не можу сказати, що вони досягли якогось там видатного результату. Проте вони ведуть розвідку постійно над півднем України, там перебувають різноманітні дрони розвідувальні. До речі, вони їх там так само втрачають, чи не щодня. Але, як ми бачимо, дрони по 100 тисяч доларів так само для них є розхідний матеріал. Ну, тобто вони вже готові спалювати будь-які фінансові ресурси, тому що є розуміння, що нема прогресу, нема успіху з їхнього боку.
З цим важко не погодитись насправді. Слухайте, а от дійсно, в мене вчора Кім був в ефірі, Віталій Кім, і він підтвердив, що як те саме, про що кажете ви, що по коцорубській громаді вони часто б'ють Очаків і так далі. І він пояснив, що це пов'язано з тим, що вони недалеко випускають ці засоби по українській території, з тимчасово окупованій території, по території, яка під контролем українського уряду. Але звідки вони б'ють по Одесі? Ви сказали, що важче бити по Одесі, Одещині. А звідки вони б'ють по нашій Південній Пальмірі? То здебільшого Крим. Здебільшого Крим. Це про те, про що неодноразово ми наголошували, що звільнення, повне звільнення Чорного моря і Азовського без звільнення Криму, як і решта території, неможливо і навпаки. Тому що так вони не мають ще такої можливості використовувати, як раніше, акваторію для носіїв крилатих ракет для запусків. Вони намагаються це компенсувати іншими платформами мобільними, які можуть суходолом пересуватися, тобто це колесна техніка, на якій розміщуються безпосередньо ці системи, використовують протикорабельні системи, такі як БАЛ, Бастіон, це ракети типу Онікс, Х-35, наприклад, так і Іскандери в тому числі. До речі, сьогодні вони по обіді все ж таки за досить тривалий час насмілилися вивезти в акваторію два носія крилатих ракет. Це підводні човни. Про надводні кораблі наразі мова взагалі не ведеться, але вони сьогодні вийшли в море, і є вірогідність того, що можуть бути якісь спроби застосування, але знов таки це припущення, проте ігнорувати сигнали повітряної небезпеки не варто. Наголошуємо на цьому постійно. Пане Дмитре, а що саме, вибачте, вони вивели в море? Підводні човни? Ви сказали підводні човни, чи мені почулось? Так, це субмарини проєкту «Варшавянка». Їх саме в якості носіїв залишається 3 одиниці в складі Чорноморського флоту. Четвертий підводний човен – це «Палтус». Це попередня версія. Вона не є носієм крилатих ракет. Називається «Алроса». А ці три є, і от два з них зараз перебувають в морі. Побачимо, який буде результат. Вони серйозно посилили повітряну складову щодо моніторингу викриття надводної обстановки, щодо патрулювання узбережжя. Навіть були спроби, вони виходили недалеко від берега мінними тральниками. Ну, всі розуміють, що це не ті цілі, заради яких ми будемо там ризикувати дороговартісним обладнанням, планувати операцію з застосування. Тобто потроху намагаються якось бути присутніми в акваторії. Звісно, що у них є роботи, реально, у них є завдання, які вони мали б виконувати. От, я вже не кажу про такі завдання, як контроль цивільного судноплавства, акваторії, прибережної смуги. Це вже все залишилося фактично за повітряною компонентою. Проясніть, будь ласка, одну штуку, бо я, коли готувався до ефіру, читав ваші інтерв'ю і ваші коментарі, і от ви говорили раніше, що для Чорноморського флоту було заплановано збудувати 5 кораблів. Росіяни будують свої кораблі у Зеленодольську, що в Татарстані, і звідти внутрішніми водами через Вогодонський канал спускають в Азовське море. Чи відомо нам щось про те, що зараз, тобто як розвивається у них ось це будівництво? Ну, в принципі, у них триває планова. З 5 одиниць зараз якраз 5 добудовується в Татарстані, це Зеленодольськ. Але попередні дві, це Туча і Амур, вони якраз зараз в зворотньому напрямку вирушили. Туча вийшла другою, перебувала вона вчора в Ростові-на-Дону. І попередня одиниця Амур вийшла ще тиждень тому. Ну, тобто, по-перше, вони не можуть пройти ходові випробування в Чорному морі, тому що там взагалі нічого зараз не виходить. Ну і по-друге, зазвичай під час ходових випробувань вони ще можуть повертатися на завод для того, щоб там виправити якісь елементи конструкції, довести якісь елементи конструкції, може встановити озброєння. Тому навряд чи, що це було заплановано, тому що вони, в принципі, тривалий час знаходилися просто в пункті базування, а потім тишком-нишком вночі вивели з Новоросійську в Азов, а потім далі вже на внутрішні води. Слухайте, але пам'ятаєте, от ми з вами минулого разу спілкувались, і я вас запитував, а яка зараз, в принципі, обстановка в акваторії Чорного моря? І тоді там геть біда-біда була для них. Зараз ситуація дещо змінилася? Чи ось ці підводні човни – це єдине, що вони там мають? Можливо, ні, не знаю. Ну,
того моменту, як ми з вами поговорили, стало на одне судно менше. Тому сказати, що ситуація якось покращилася, для росіян я точно не можу. Я сьогодні, коли моніторив ворожі пабліки, дуже багато зустрічав інформацію про те, що ребята, хахли активізувались, неонацисти отримали атакам, з Кримський мост під угрозою. Значить, вони намагаються зараз боронити якимось чином Кримський міст. Безпідставно чи ні, пане Дмитре? Насправді, я думаю, що вони мають з кримських маклерів зробити окремий батальйон, тому що вони тепер взагалі без роботи залишаються. Там, в принципі, нерухомість почали скидати комерційно ще кілька місяців тому, ті, хто трошки розумніший. Особливо ті, хто понаїхали, як у них кажуть, на Росії. Тому, відповідно, ну, а до цього, значить, було незрозуміло, що з Кримським мостом можуть статися якісь пригоди. Ну, окей, в принципі, це росіянське авось, воно їх завжди, в принципі, і підводить. Тобто те, що акваторія навколо мосту вже не патрулюється кілька місяців, якось їх не наводить на ті думки, що цей міст свої шанси на закінчення існування трошки збільшив останнім часом. І те, що по ньому вже не перевозять військову техніку через те, що опора вже не витримує після нанесення вогневого враження, теж ні на які думки не наводить. Ми відкрито постійно про це кажемо в етерах. Нешановні громадяни Російської Федерації, так звані, які чомусь припхалися в наш Крим, вам саме час, поки що він у вас є, щоб покинути нашу територію. Ну, тому що потім це вже буде через відповідні фільтраційні заходи відбуватися. Так, розумію. Ну, хай дослуховуються, скільки ж можна говорити. Просто в якийсь момент прийде час, коли тоді вже розмови завершаться, і буде те, про що кажете ви. Тому я також раджу дослухатись, тому що далі так, ну, далі буде лише гірше. Пане Дмитре, проясніть історію, яка пов'язана зі збільшенням кількості авіації і розвіддронів в акваторії Чорного моря. З чим це пов'язано? Це насправді дуже просто. Це відсутність можливості використовувати такі інструменти, як є, наприклад, А-50, які вони так само втратили на цьому напрямку двічі. Це пошкодження середнього розвідувального корабля «Іван Хруст», який отримав пошкодження обладнання так само, а їх загалом два залишалося з чотирьох, тому що два поза межами акваторії і один ще в строю залишається. Це зменшення інших подібних можливостей щодо патрулювання, тому вони це компенсують саме повітряною складовою. Це тільки дронів 5 моделей, можна назвати, які тут працюють постійно. Працюють так само сушки, Мігі, Ани, БЕ-12. Просто загугліть, що це за літак, я не знаю. Ви, мабуть, в дитинстві дивилися такий мультик «Чудеса на віражах». Так. Ну, от так приблизно БЕ-12 і виглядає. Ті літаки, вони вже... Да, «Ізділія Є» називається. Два Чайка. Рази вже намагалися списати, в якийсь момент все ж таки подовжували їм термін експлуатації. Ну, звісно, що в результаті з ними будуть відбуватися такі кейси, що вони просто в якийсь момент почнуть падати з неба і все. Я сам з Миколаєва, пане Дмитре, і нам в школі ще само дитинство розповідає, що от у нас будували все, що завгодно. І авіаносці, і суда, і кораблі, і все, що, там, підводні, і човни, і так далі. І зрозуміло, що і Херсон, річкове морське місто, і Одеса, і так далі. І ця вся історія йшла на Росію. Це не секрет. Не все, але в переважній більшості там ще йшли на Росію. І ще там за там часів Радянського Союзу і так далі. Це всі прекрасно про це знають. І я хочу запитати вас про таке. А спроможності у самих росіян безпосередньо? Є можливості, спроможності? Є будувати судна? Чи вони позбавлені цього? Як у них з цим зараз справи, тим паче от в період війни? Ну, як миколаївець миколаївцю, розповім вам в подробицях. Давайте. Ну, крейсер «Москва», як і всі кораблі проекту «Слава», побудовані були в Миколаєві. За отим парканом на Адміральській, якому да, так само, як нашому місту Миколаєву, стільки років, який вважається чи не першою офіційною спорудою в цьому місті. Так само усі авіанесучі крейсери, як вони їх називають,
тому числі Помірал Кузнєцов, так само були побудовані виключно в Миколаєві. Да. Тому, звісно, для Російської імперії, незалежно від того, як вона називається, СРСР або Царська Росія, вони досить були від Миколаєва в цьому сенсі залежні. Так, у них є Пітерські, у них там є інші. В Криму є, на жаль, захоплені заводи, там їх як мінімум три. Той самий Татарстан. Але при цьому Російська Федерація була вимушена відмовитися від будівництва серії фрегатів, які якраз мали газотурбінну установку, яку виробляли саме у нас на заводі «Зарямаш-проект». І більше того, вони навіть були вимушені ці корпуси кораблів продати Індії. Тому що через 5 років після початку вторгнення в Україну вони відзвітували, що вони відновили, створили виробництво газотурбінних двигунів, цих газових турбін, таких самих, аналогічних. І навіть їм вдалося переманити деякі кадри в так звану Російську Федерацію з Миколаєва. І щось пішло не так. Відновили, але чомусь не будують. І отой самий Каракурт проєкт, про який ми сьогодні вже згадували, яких було 5 заплановано для Чорноморського флоту, він є якраз відповіддю на відсутність можливості випускати фрегати, тому що ці кораблі менші за габаритами і за можливостями, але вони комплектувалися силовим агрегатом виробництва заводу «Зв'язда», який він міг робити один на рік, цей двигун. Ну, після цього вони перейшли вже на китайський, тому що «Зв'язда» теж не впоралася. От, і от так вони повернули світ живих проєкт з 90-х під назвою МРК «Каракур». І, в принципі, він якраз був розроблений в ті роки, коли, як пишуть самі російські експерти кораблебудівної галузі, коли їхнє кораблебудівництво знаходилося в стані коми перманентної. Традиційно для Росії затримувати строки виконання держзамовлення на кораблебудівництві на 10 років і виконувати його відсотків на 40-50. Тому досить складно. Насправді кораблі, ви ж розумієте, що це один з найскладніших, в принципі, елементів озброєння. Загалом корабель є найскладнішою системою озброєння в будь-якій армії світу. Да. І в підготовці екіпажу, і в безпосередньому будівництві. Танк можна зробити там за кілька тижнів. А корабель — це завжди роки. Тому так, складно буде надолужувати, але тут навіть питання не в тому. Питання в тому, що нема сенсу насичувати акваторію Азово-Чорноморського регіону, яка є закритою. І коли у тебе унеможливлено використання загалом, а воно фактично станом на зараз унеможливлено. Тому ситуація, в принципі, патова. Так само використання зараз портів, заводів, доків в Криму і так було під загрозою. А після отримання озброєнь типу «Атакамс» тут навіть вже питань не буде, наскільки це. До речі, до знищення корабельного катерного складу Російської Федерації в Азово-Чорноморському регіоні долучилися буквально всі. Там перший великий десантний корабель «Саратов» втопили сухопутні війська, наприклад. Після цього там авіація відпрацювала, військово-морські сили. Комуну повністю військово-морські сили топили. Круто. Пошкоджували, принаймні. Москву топили військово-морські сили. Саме за рахунок застосування протикорабельної ракети «Нептун». Респект, пане Дмитре. Це реально було дуже цікаво. Спасибі, що долучились до нашої розмови і вийшли до нас в ефір. На все добре.